От дивіться, у нас. О, дивіться, у нас тут кот. Котик. Кізару, да? Кс-кс-кс-кс. А ну дивись сюди. Кс-кс-кс-кс. Диви, який красивий. Це Кізару, да? Він умивається. Рано утро, уже скільки тут времени? Ой, пішли. 8:33, кіт умивається. Оба, оба. Живи, котик. Ну, камера на мене. На тебе? Так, да, на мене камера. Кізара, він сонний, такий, як і ти, Світік. Вперед. А так його не треба до камери. Не треба. Доставайте. А ну. Да, це, конечно, білий великан, да, наверное. Це білий великан, а це сіра, сіра кролиця. От дивіться, який здоровий, да? Ну це кроля, кроль. Кіл, наверное, 10. Та не надо забухати, що больно йому. Доставайте маленьких, біленьких. Я ж осторожно. О, давай біленького. Владик, давай біленького. Ну вони і скребуть. Біленького. Угу. Біленького. Я тобі потім пришлю. Там, де ти з кроликом. Конечно, вони дуже. Ай. Касається? Ні. Дай. Ой, масенький. Ой, лежи його сюди. Дай. Ти такий. Як мені його так? Що ли теж для нього? Це браття і сестри, молодші є. Які браття і сестри? Ну, кролинята, браття і сестри. Точно браття і сестри. Та я ж откуда знаю. Поховали. Так? Да? Це братик. Не точно. Такий кролик, бачите? Надо їх, що мама не відказала. Не да? Кажеться. Не пережив. Давай лежить. Не дай Бог. На. Не кидай його, я не кидаю. Лежи, лежи акуратно. Курки. Там є дуже маленькі курки. Дуже дуже. Я не знаю, як голову не складає. Ні-ні-ні, молоко, Світік, це маленькі, не треба. Ні, вони ще сліпі навіть. Ну положи їх лучше, положи, бо вона так дивиться, я тобі зараз, я уб'ю тебе. Я уб'ю тебе, лодочник. Заряжай свої гори, а то заріжу. За тобою вже я їду. Я тебе... Кажи, підписуйтесь на мій канал, Ладик. Що? Ну, говори. Що на який канал? На твій. А як вони його найдуть? Найдуть, не переживай. Що там, яїць тебе... нема? Нема, ото не цей. Я тебе кури, несочки наб'ю. Кури, несочки білі, петух тобі... нарізаний. Петух навіть сядний. Я тебе балу наб'ю. Тобі зараз наб'ю бала. Кот! Ушка сохне. Яблочко. О, зараз я себе покажу. Так, не забувайте підписуватись на мій канал і ставити.